Джентльмени, ми вогнеборці. Найелітніший загін пожежників на світі. Ми мусимо бути на висоті. Щосекунди і щодня. Опускай. Робіть, що я кажу, і робіть негайно. Сказав негайно. Починаємо евакуацію. Чекайте, що? Поки ми не знайдемо ваших батьків, я зобов'язаний доглядати за вами. Мамо! А ви будете слухняні, бо у нас дуже серйозна робота. Коли ти крутиш рукою, коли ти козиряєш, це не працює. І без викрутасів у мою зміну. Ми пожежники! Шия в нас не крутиться! Даю тобі одну секунду. Стеж за своїм тоном, сестричко. Інакше? Жувало покаже, хто тут головний. Сидіти! Як це розуміти? Ця мала поламала твого собачуру, суп! Гарний песик! Це заважає, страждає моя ефективність! Невже ви забули, як бути дитиною? Суп, ми тебе кокнули? Рок, я знайшов водяні пістолети! Вони не водяні! О, це вже гульбан. Що ти за пожежник такий? Ви цього не знаєте, але він уміє веселитися. Ого, це кайф! Бум-бум! Бум-бум? Що таке бум-бум? Не дивись на мене. Тільки не це, бо я тоді...